28 червня, близько 2 години ночі, працівник Березнівського відділу міліції, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, скоїв наїзд на місцеву жительку, 15-річну дівчину, в результаті чого остання отримала тяжкі тілесні ушкодження. Також пострадали 4 пасажири автомобіля, в якому перебував вказаний міліціонер. Щодо питання, чи був він в стані алкогольного сп'яніння, я кажу так. Проведена експертиза чітко встановила, що в крові працівника міліції було наявне 1,86 проміле алкоголю. Попередніми допитами, проведеними слідчими прокуратури у вихідні дні, включає пасажирів, всі вони заперечували факт вживання ним алкогольних напоїв. Водночас в подальшому було встановлено і те, що він вживав, в кінці кінців проведено експертизу, яка встановила факт наявності алкоголю. Ця дівчина перебуває в вкрай тяжкому стані, у неї наявні наступні тілесні ушкодження, як перелом кісток тазу, перелом від 5 до 8 ребер, її зробили працю, вирізали селезінку, закрита черепно-мозкова травма, ну і анамнез ще великий. Хоча, по своїй суті, можу сказати, так як і був безпосередньо на місці події, що вона зробила героїчний вчинок, вона, бачачи, що автомобіль летить в сторону, там, де вона з хлопцем своїм, який набагато за неї старший, вона його відштовхнула і ціною власного здоров'я, можна сказати, захистила. Від місця зіткнення автомобіля до точки падіння цієї дівчини відстань 11 метрів. Можете собі представити, якій швидкості рухався цей автомобіль. На даний час проводяться допити всіх свідків, включаючи свідків, які попередньо були присутні і з працівником міліції, і з його товаришами, з метою з'ясування все-таки часу, місця там вживання алкогольних напоїв, а також призначена низка експертиз щодо, це зокрема, трасологічні експертизи відтворення ДТП, щоб зрозуміти, що стало підставою вчинення ДТП. Попередньо можу сказати, що автомобіль знаходився у справному стані, тобто, що лінія захисту займе позицію, що відбулася певна поломка, чи щось не працювало, то, я думаю, такого не було. На даний час проводиться комплекс необхідних слідчих дій з метою доведення вини особи та скерування кримінального провадження до суду. Сам працівник міліції також перебуває в лікарні. У нього перелом кісток тазу, також забій селезінки, інші тілесні ушкодження. Крім того, чоловік, який сидів з ним поруч, тобто пасажир на передньому сидінні, отримав перелом руки. Інші пасажири також різного ступеня тілесні ушкодження від перелому до забою кіпкоментів. На даний час всі пасажири допитані, крім працівника міліції та, звичайно, потерпілої громадянки 15-річні. За вчинення вказаного кримінального правопорушення, що буде доведена вина особи, його чекає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права займати, керувати транспортними засобами або без такого. Ми будемо принципові в даній ситуації і прокуратура буде робити все можливе для найшвидшого встановлення доказів